Кожен другий, купуючи товар, перш за все звертає увагу на етикетку. Принаймні так стверджують маркетологи у результаті досліджень. Визначальним фактором для більшості у виборі продуктів харчування є його склад. Проте в Україні ця інформація деколи неповна або навіть і не відповідає дійсності. Опитали мукачівців, чи звертають увагу на етикетки на продуктах харчування та на що саме. Звісно, во-первых, на дату, на состав. Ну, состав дуже маленькими буквами написан, поэтому не видно часто. В составе я не знаю, потому что, я ж не знаю, що там из чего оно состоит. По дате были приклеены даты. Дату обязательно. Свежесть надо знать. Так, и вообще, где производится, кто в рыбник. И потом знаешь, какие уже продукты часто берешь, только по этим этикеткам уже ориентируешься. Я без очков плохо вижу, знаете, и так прошу продавца, чтобы мне растолковал. Незручно. По-перше, на маркування, а потім на етикетку. Виробник і склад продукту. Щоб поменше було, є. Довіряю бірки, на якій написано. Перше, дату виготовлення. Потім на маркування. Також звертаємо. Ми зараз стараємося все свіже купувати. Переважно не на ринках, а в магазинах, бо там, думаю, що надійніше. Я так вважаю. Склад, звичайно, чи є, немає багато цих красителів. На цьому. Чи немає якихось шкідливих домішок, ніяких немає. Читаю дуже так щепетильно. Складники, еки. Щоб був натуральний продукт. Серед опитаних повідомили і про факти невідповідності інформації на етикетці. Однак не всі мають бажання, час чи знання відстоювати свої права. Не брав. Хай воно далі лежить. І продавцю навіть, так сказати. Чек і в магазин к продавцю, к адміністратору. Таких випадків, на жаль, є досить багато. Практика в нашому місті, зокрема, зводиться до того, що дійсно інколи мають факти прострочених продуктів. Тобто не тільки виробника, додається ще недобросовісність інколи і самих реалізаторів цієї продукції, потрапляння на ринок споживчих продуктів, котрі не обов'язково виробляються в країні, скажімо, в Україні, а вони заводяться інколи з-за кордону. І є проблеми з мовним, скажімо, щитуванням. Не всі ж іноземною мовою можуть нормально щитати. Тому йдеться про певні стандарти, котрі би були достатні, мінімізовані, але необхідні. Підтвердили факт, що в Україні не так просто довести продавцю невідповідність продуктів і представники захисту прав споживачів. Проблема існує в доведенні правий чи неправий споживач в своїй позиції, правильно чи неправильно він ставить свої претензії до того чи іншого продукту. І, зокрема, що стосується харчових продуктів, дуже важливо, бо це пряма небезпека здоров'ю і життю людини. Часто доводиться зустрічатися з проблемою, коли довести склад інгредієнтний, скажімо, того чи іншого продукту є досить непростим. Доводиться інколи звертатися за проведенням експертизи. Це досить дорогостояча вже процедура, як для споживача, так і для організації, зокрема, бо в часі воно розтягнуто. У Європі покупці менше звертають увагу на етикетки, адже випадків невідповідності продуктів харчування дійсності небагато. Крім того, споживачі законодавчо захищені більше, ніж в Україні. За границею я там не дивлюся, тому що там є гарантовано, там є, що дивитися не треба, товар якісний і добрий товар. І срок такого, що був срок прострочений, такого не може бути. Перш ніж купити продукт, я шукаю інформацію про нього в інтернеті. І якщо інформація на етикетці відповідає зазначеній в інтернеті, тоді купую. Якби купив товар і виявив невідповідність, за 2 тижні можу його повернути. На жаль, в Україні маркування продуктів харчування недосконале. І цим самим залишає можливість виробникам уникати відповідальності. Маркування, воно мусило б містити в собі і достатню інформацію, в той же час доступну та просту, щоб споживач міг зрозуміти одночасно, про що власне йдеться. Це наші спостереження якби з практики. І, на жаль, доводити навіть в суді важкувати, оскільки посилання на докази, зразу виникає така проблема і на сучасному етапі вимагає судочинство рівноправність і, скажімо, рівність та, скажімо, право захищати і обов'язок доказувати свою сторону самостійно, і це виникає відповідно проблема і у правників. 10 липня 2018 року 226 народних депутатів підтримали в першому читанні законопроект номер 8450 щодо врегулювання порядку маркування харчових продуктів та запровадження штрафів за надання недостовірної інформації на упаковці.
Це є намагання вже законодавця відреагувати в деякій мірі на ці питання. І, зокрема, в першу чергу на харчові продукти і зобов'язати всіх виробників як мінімум дотримуватись стандартної форми або стандартного мінімуму інформації, котрий би мав міститися, був нормально щитуємий, щоб він не плутався з рекламними якимись речами. Тобто те, що на сьогоднішній день вдалося зрозуміти і споживачу, і виробнику, привести до порядку. Ухвалення закону про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів дозволить вітчизняним виробникам збільшити свою присутність на ринках Європейського Союзу. Так вважають експерти. А українським споживачам цей закон дасть можливість позиватися до виробників у разі невідповідності складу та опису, як це практикується у Європі.